Всім привіт! На цьому відео я покажу, як зробити дві саморобки з осіннього декору. А саме зі звичайної кукурузи ми зможемо з вами зробити осінній вінок і задекорувати вазу або підсвічник, що вам подобається більше. Отже, що нам потрібно для першої саморобки для вінка з кукурузи? Це дріт, у мене 1 мм. Основа нашого віночку може бути дерев'яна або солом'яна, без різниці. Ножиці та кусачки для дроту. Я рекомендую одразу нарізати дрот на шматочки приблизно 50-60 см. Беремо звичайну кукурузу. Купуємо її у бабусі, десь у знайомих. Я не рекомендую рвати її у полі. Це є небезпечно. Отже, беремо кукурузу і дуже обережно з качана вивертаємо листя. Кукуруза повинна бути підсохшою, щоб листя не рвалось, а саме виверталось. Це листя якраз нам і потрібно, воно додає об'єму для нашої композиції. І за допомогою нарізаного дрота ми фіксуємо нашу кукурузу навколо віночка. Фіксуємо дуже сильно. Додаємо максимально сили, щоб кукуруза трималась. Як саме фіксувати, щоб вона не падала, не ламалась, я показую на відео. Дивіться уважно. Перші дві кукурузи ми фіксуємо одна напроти одної. Далі так само хрест-нахрест фіксуємо і вже по колу розміщаємо нашу кукурузу. Якщо ми бачимо, що десь є вільний простір, можемо зверху додати ще кукурузу і також її зафіксувати поверх інших кукуруз. Такий декор створює дійсно осінній настрій, його можна використовувати на вулиці, вдома. Найголовніше – отримати задоволення від процесу створення. Ловіть ідею осіннього декорування, найшвидшого і найлегшого. Можна задекорувати вазу для квітів або підсвічник, що ви бажаєте. У мене на відео це буде підсвічник. Навколо вази закріплюємо двохсторонній скотч зверху та знизу. І знову вивертаємо нашу кукурузку. Тільки підрізаємо зверху, щоб було охайненько, і знизу, щоб не стирчав стовбур від кукурузки. І на двохсторонній скотч навколо вази прикріпляємо нашу кукурузку. Вона може падати. Якщо вона у вас починає падати, ми її фіксуємо звичайною мотузкою навколо. Фіксуємо кукурузу листям вниз. Як я покроково показую все на відео. Основною мотузкою ми все закріплюємо навколо нашої вази.
Додаткові мотузочки ми зрізаємо і прибираємо. Якщо десь є зайвий скотч, також його обережно прибираємо. За допомогою ліки наливаємо у вазу водичку. Далі, за вашим бажанням, наповнюєте цю вазу квітами. Я її задекорувала свічками. Максимально налила води у вазу і зверху поклала свічки. Вони плавають у воді. Дуже гарний підсвічник, дуже романтично все у мене вийшло. Тож, я вам щиро рекомендую повторити саме зі свічками цей варіант. Я сподіваюсь, моє відео було вам корисне, воно вам сподобалось. Я буду вам щиро вдячна за вподобайки та підписуйтесь на мій канал.